Ось тільки кабачки в мене вибирали. Ось два мішечки. Це в мене салат, це в мене горох. А це в нас хмара йде. А це в нас ще стільки сіна сохне, ще треба забрати з межів. Ігор покосив, Іван позносив, ну воно ще сирувате. О, треба його буде досушити і забрати. А це ми йдемо цибулю обтинати. Ось така у нас цибуля. Вибрала я свою цибулю. Жовта, така красуня. Біла прекрасна. Синя та розова. Вся цибуля файна, аби Бог дав, гарно зберігалася. Так, буду обтинати, не маю часу, щоб успіти, поки до дощу. То зараз ще коняка вийде. А ми ще не впоралися. Ладненько, всім гарного дня. Мирного неба і міцного здоров'я. Хіба ще моє, якщо не забуду, додам, скільки тут мішок повинно й бути цибулі. Ладно, всім гарного дня. Оце в мене стільки вийшло цибулі. Добрий мішок і ще трошки. Бо тут десь з одю відерці в тому мішку є, другому. Ну і та чуть-чуть з відро ще влізе неповне. Це в мене кабачків стільки я не вибирала. Що там казали, що не своє насіння сій, в мене насіння куплене. Ну те, що є пустоцвіт, це не від мене залежить. Я насіння кожен рік купляю. Своїм не сію насіння. Ось це в мене гічки наломила курчатам і свиням. І горох. Ну і баракад. Той барак червоний, лише один є в гирці. Вирвала на борщ червоний. Ну і моркву вирвала. Ось. Морква досить вже не паршива. Ось вирвала пару морквинок до борщу. Ось такі то діла. Оце все, що ми зробили. Вибрали цибулю. Ось і кабачки з гичкою наломили. І вже вон доїде наша конячка. І зараз ми. А, барабої накопали ще. І огірочки вибрали. Все. А, салат ще нарвали курчатам. Ну, салат і барабої вже вдома. А це зараз завезеться додому. Ось такі то справи. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку. Скорішої перемоги. Горох старий, недобрий. Мама є молодий, ну нема. Всім папа. Що? Що? Відв'язала того, а не так. Бо він день був прив'язаний. О, пішов пити. Ну? Ось такий вечір. Що можна сказати, ніч, не вечір. Так, все? Де бутилка? Де? Де м'яч? Де? Ну, я? Де м'яч? Де? Де ти подів м'яча? Де? Ех, ти мій пес такий хороший. Ну, ти такий мій хороший. Так. Ну, де м'яч? Дай м'яча. Де м'яча подів? А? Яр, де м'яч? А ну, найди коло тузика. Що? Знайшов? Давай. Де? Нема. Ну, де ж ти подів? Ото. Ото Веремій. Ти, омельсконопель. От де ти м'яча подів, га? Колотузіка не бачу. От де м'яч, га? Нема? Де ти його подів? Ну, де той м'яч? Я ж не знаю, вечір не бачу, де той м'яч. О, знайшла. О, знайшла. Ага, знайшла. Знайшла. Ага. Чекай, відра не перекидай. Ну? Думай, ну ти ж жулик, дай мені. Яр, дай. Ти м'яча жадіна. Ти чув? Ах, ти ж бусурман, то я тобі дала, а ти мені не хочеш віддати. Ти м'яч. Мій. Ага. Сидіти. Ось так.
Ах, жулик. Дай мне. Дай мне. Ну, давай сюда. Давай я вкину. Не хочет. Ну, все. Добренько. Красунечка. Как близенько сидит. Не боятся, они уже років три у меня. Ті ластівки, они уже мене не боятся. Одна сидела по надурцах. А я шла щеняти за пищали. И она взлетела до них. Яка красунь. Как я их люблю, такие гарні пташки. Гарного сегодня.